народжуються ще за шкільною партою. І про те, що до їх здійснення лише один крок, можна пересвідчитися вже сьогодні, погортавши учнівські роботи, представлені на конкурс «Захист Малої академії наук». Про юних дослідників Черкащини та їхні відкриття дивіться у програмі «Відкритий урок» у суботу о 18:00 та у неділю о 8:30 на телеканалі «Рось».